Я первый раз за 18 лет вот это вижу, труп згорівший, чоловік. Кілька ромських родин, роздивляючись спотворене тіло, намагаються впізнати людину, яку зухвало спалили поблизу їхніх домівок. Після побаченого жахіття переконують – вбили не місцевого. Це перший раз бачу. Якщо б побачили морду, там стіни не видно, брато. Тим часом оперативники, вивчаючи місце злочину, намагалися відшукати бодай хоч якусь зачіпку, яка б сприяла розкриттю. І таки знайшли. Поряд зі спаленим чоловіком на снігу експерти побачили сліди від протекторів шин. Білу вазівку знайшли того ж дня. Її власника, який мешкав за кілька кілометрів від місця, де виявили обгоріле тіло, затримали. На допиті 23-річний молодик одразу зізнався, кого вбив. Жертвою став на 11 років старший сусід. Того вечора чоловіки разом випивали і посварилися. За місцем мешкання померлого між чоловіками виник конфлікт, в ході якого зловмисник наніс декілька ударів кувалдою по голові потерпілому. Від отриманих травм останній помер на місці. Рішення, що робити із тілом, душогуб приймав поспіхом. Аби уникнути покарання, він загорнув закривавлену жертву в ковдру і на власних жигулях вивіз в безлюдне місце. Там облив бензином і, підпаливши, чекав, доки вогонь спотворить тіло до невпізнаваності. Нині вбивця у СІЗО. За звірячий злочин молодикові загрожує до 15 років тюрми. Артур Терещенко, Олександр Самсонов. Новини 9 каналу.